Сьогодні свято Святого Миколая, чудотворця, я вас вітаю. Дякую. Здоров'я, гараздів вашому домі бажаю. Колись пам'ятаю, я вже у вас був. Дарунки дітям і дорослим роздавав. До праці всіх навертав. Наказував чесно жити, від зла втікати і добро творити, так? Офіцери Збройних сил України теж допомагають Святому Миколаю. Цьогоріч разом з чудотворцем вони завітали і на Тернопільщину до усіх слухняних дітей. А малеча не лише чекала на Миколая, а й готувала вірші та пісні. Україна колядує, колядує вся земля. Небі ангели співають, прославляємо Христа. Молодець. Діти чекали на Миколая, хоча цей рік був для багатьох зовсім невеселим. Війна забрала в деяких дітей найдорожче – їхніх батьків. Але побратими роблять усе, щоб малюки не втрачали віру в чудо. Святий Миколай завітав у сім'ї загиблих героїв 105-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Найважливіше було зробити діткам насправді свято і побачити в їхніх очах оцей блиск. Нам це вдалося, адже від кожної дитини відчували стільки тепла та радості в очах. Це, я думаю, те, що ми мали зробити, щоб в цих дітей не було сліз на очах, а була лише радість. Це була наша найважливіша місія. Дарувати дітям радість і щасливе дитинство – це те, за що воюють на передовій і над чим працюють в тилу не лише військові. Адже спогади з дитинства формують потім дорослого українця. Тому бійці тероборони взялися за добрі справи. Зараз війна і ми боремося, ми захищаємо, щоб це майбутнє зреалізувати, а особливо сьогодні діти точно не мають знати про те, що війна приносить настільки велике страждання. Особливо ті діти, які втратили своїх найрідніших, найкращих, своїх дорогих батьків. І тому ми сьогодні з тою акцією, тою такою великою доброю місією йдемо до тих діточок, наших найкращих воїнів, які вже віддали своє життя за Україну, щоб сказати їм, що твій тато найкращий, твоя мама найкраща, ви діти справжніх героїв. Миколай завітав до 19 дітей, чиї батьки назавжди залишаться героями України. Приніс їм солодощі, іграшки та подарунки, які малеча чекала.